сьогодні перед великим циклом різдвяно-новорічних свят. Вітаю сердечно будинку художників. Дуже дякую Національній спілці художників і всім, що наприкінці року за доброю традицією ми маємо честь визначати кращих, а насправді перейматися тією атмосферою, яка тут створена завдяки вашим роботам. Я сердечно радий бачити багатьох авторів, художників. Багато хто приїхав з різних куточків України, і це дуже приємно. Оце, слухаючи, коли зайшов цей чудовий ангельський дівочий хор, і ці колядки, і подивився наліво-направо на ці роботи, на ці стіни, і тоді справді в цій суєті, в тому хаосі, який нас оточує, ти розумієш, що треба на мить просто зупинити око, зосередитися, подивитися, і ти відчуєш насправді, що є ціннісне, що є вічне, що є важливе.